Судячи з кількості глядачів у залі, дитячий театр у Красномолочі популярністю не користується. Проте це не завадило дітям, які намагались передати зі сцени дорослі емоції. Вихованці міського центру культури назвали свою виставу «Вони так хотіли жити» і присвятили її дітям з вулиці. Хто мої родителі, я не знаю. Жил коллектор, подвал, заброшений домах. Рядом взрослые, такі, як і я. Только они все время п'ють. Однажды предложили мне. Я попробовала. Что будет дальше, я не знаю. Діти певні, що така тема нікого не залишить байдужим. Сейчас это распространенная тема, и в нашем городе это тоже проблема считается. Тем более мы показывали в нашем городе не раз уже этот, и много уже зрителей, которым, ну, как бы нравилось. Розвіяти тяжкі думи глядачам та членам журі допомогли артисти з Новопавлівки. Їх муха-цокотуха викликала веселий сміх та гучні оплески. Ровеньківці ж виглядали зовсім по-дорослому. Та й сама їх вистава не була дитячою. Пересіку проспект і пошагаю. І так із века в век. Прийду я к незнакомому порогу. І буде це довге потом, в котором я успею позабити, що випало мені бути или не бути. Окрім театральних постановок, діти читали вірші і прозу. Журі ж кажуть, що побаченим задоволені. Прекрасний номер «Муха-цикатуха», хоча теж своєобразне рішення режисерське було. Останній була з міста Ровеньки, це «Краски масок», якщо я не помиляюсь. Цей номер був доволі-таки цікавий, теж режисерська робота. Чтецы понравились, прекрасные ребята, которые своеобразно, по-своему, по-детски преподнесли тему. Подивились, а результати поки не озвучили. Мовляв, вони будуть, коли подивляться усіх в області. А це ще два зональних етапи. Гала-концерт театрального Олімпу відбудеться у Луганському інституті мистецтв у травні. Вікторія Крят, Наталя Шевченко, новини, телеканал «Луч».